Нещодавно я вам розповідав про купу різних пристроїв від Logitech для максимально комфортної роботи. Але насправді весь кайф від використання таких гаджетів не закінчується на безпосередньо клавіатурах, камерах та навушниках. Logitech пропонують нам ще й програмне забезпечення, яке, я впевнений, зробить ваше життя приємнішим та зручнішим. Моє точно зробило, бо вже більш як півроку я використовую все те, про що сьогодні вам розповім. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про екосистему Logitech. Почати пропоную з мого улюбленого Logitune. В першу чергу це такий хаб для керування та відстеження стану всіх ваших Logi пристроїв. Дивіться, в мене тут миші, клавіатура, камера, док та гарнітура. Можна клацнути на будь-який девайс та переглянути його можливі налаштування та версію програмного забезпечення. Так, уявіть, ви насправді можете оновити ПЗ для веб-камери. Після цього вона буде ще більш захищеною та працюватиме стабільніше. І це стосується абсолютно всього, що ви тут бачите. Далі перейдемо, наприклад, веб-камеру. Тут є налаштування кадру, різні параметри типу автоматичної експозиції чи точних ручних налаштувань зображення. Ви навіть якісь фільтри можете зверху накинути, якщо вам таке до вподоби. Чот моя власна миша MX Master 3S. Тут можна переглянути характеристики та рівень заряду, а при натисканні на кнопку налаштувань нас переносять в інший застосунок Logitech, про який розповім трохи пізніше. Мабуть, найцікавіша фішка в Logitune – це можливість синхронізувати ваш Google чи Microsoft календар. А коли прийде час зустрічі, ви отримаєте сповіщення і навіть зможете приєднатися до неї одним тапом по обраному гаджету. Насправді це зроблено дуже зручно та нативно. Скільки я натестував, все працює як годинник. Logitune доступний на Windows та macOS, а ще є мобільний застосунок для Android та iOS, який може дозволити, наприклад, налаштувати еквалайзер за вашим уподобанням для Zone Wide, якщо пристрій під'єднано до смартфона через Bluetooth. Просто зручно мати під рукою можливість переглянути стан гаджетів та персоналізувати досвід від їхнього використання. До речі, про персоналізацію. Тепер нарешті можемо поговорити про мій улюблений застосунок від Logitech – Logi Options Plus. Запускаємо його та бачимо всі підключені пристрої, які мають можливість користувацьких налаштувань для різних кнопок та дій. Наприклад, візьмемо мою улюблену мишу, яку я використовую для монтажу всіх відео. Звісно, перш за все, можна переглянути рівень заряду та спосіб підключення, а потім натискаємо на девайс та переходимо на сторінку налаштувань. Спочатку кнопки, їх тут багато і ви можете налаштувати окрему дію на кожну з них в залежності від програми, в якій ви працюєте. Так, наприклад, в мене для монтажу використовується комбінація Command плюс B для розділення фрагменту відео на два. Так от, саме цю комбінацію я налаштував на першу кнопку під другим коліщатком. На другу кнопку в мене діє Shift плюс Delete, яка видаляє обраний фрагмент та зсуває все ліворуч. Словами не передати, наскільки ці дві кнопки покращили швидкість та продуктивність моєї роботи. Особливо зручно те, що ці дії працюють тільки у потрібному застосунку, а в браузері, наприклад, кнопки все ще відповідають за наступну та попередню сторінку перегляду. Для більшості популярних програм є передустановлені дії, але ви можете запрограмувати власні для будь-якого застосунку на вашому комп'ютері. А ще у випадку саме цієї миші – жести для перемикання між застосунками в macOS. І таким чином ви можете налаштувати всі свої пристрої від Logitech. У другому пункті можна налаштувати чутливість миші та швидкість прокручування сторінок при використанні коліщатка. Наступний пункт – Easy Switch – це взагалі моя улюблена фішка периферії Logi. Ви можете під'єднати пристрої до кількох різних комп'ютерів, планшетів та інших девайсів, а потім перемикатися між керуванням ними лише однією кнопкою на гаджеті. Ну і останній розділ тут – Flow. Якщо у вас є декілька комп'ютерів, ви можете підключити мишу одночасно до обох та перемикатися між ними, просто перетягнувши курсор. Таким чином ще й файли можна передавати між комп'ютерами. А далі хочу показати вам налаштування самої програми Logi Options Plus. Тут можна перевірити оновлення, також активувати анімації нагадування про увімкнений капслок чи розряджання пристроїв. Таким чином ви завжди розумітимете, що відбувається з вашими приладами. Звісно, переважно більшість гаджетів можна підключити до вашого комп'ютера через Bluetooth LE, але для максимальної безпеки раджу використовувати Logi Bolt. Це бездротова технологія наступного покоління від Logitech, яка забезпечує високопродуктивне та безпечне бездротове з'єднання, коли сумісні миші та клавіатури підключені за допомогою приймача USB Logi Bolt. Це передовий бездротовий
бюджетовий протокол, розроблений для задоволення зростаючих очікувань щодо безпеки в бізнес-середовищі. Він поєднує технологію бездротового зв'язку Bluetooth Low Energy Security Mode 1, Security Level 4, іноді його називають стандартом обробки інформації урядом США, з додатковими функціями безпеки Logitech, які розроблені для зменшення вразливості при з'єднанні пристроїв з Logibolt USB ресивером. Продукти Logibolt відразу спарені зі своїми Logibolt USB приймачами, тому тут чесний plug and play, підключили, воно відразу працює. Для себе я завжди обиратиму Bluetooth, бо воно просто зручно, але якщо безпека ваших даних для вас на першому місці, раджу підключатися саме через Logibolt. Ну що скажете, як вам такі можливості сучасного обладнання для роботи від Logitech? Люблю, коли компанії пропонують додаткові можливості своїх пристроїв через програмне забезпечення. Саме тому для своєї роботи я обираю продукцію Logi. Звісно, якщо у вас залишились якісь питання, сміливо задавайте їх в коментарях під цим відео. А було цікаво мене послухати? Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті такі великі здорові коментарі. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також нагадую, що в описі є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, вам сподобається, підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!